Протягом доби ворог обстріляв щонайменше 16 населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено 5-поверховий багатоквартирний будинок. В будівлі вибито вікна, без постраждалих. Крім того, під вогнем ворога перебували УДи та Стогнії Богодухівського району, Козача Лопань та Ветеринарна Харківського району, Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. На Куп'янському напрямку за добу наші захисники відбили 7 атак ворога в районах Сеньківки, Петропавлівки та Іванівки. Триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС обстежили більше 5 гектарів території та знешкодили 51 вибухонебезпечний предмет.